Ну що ж, дорогі друзі, досить велика проблема зараз буде в українців, які виїхали перед 28 січня з Польщі. Якщо ви, друзі, перестали отримувати 500+, або ж родинний капітал опікунчий, і задаєтеся питанням, чому так сталося, я зараз вам, друзі, поясню, чому так сталося тим, хто виїхав перед 28 січня. І також відповім, хто втратить після 28 січня 2023 року таку можливість. І, друзі, як ви пам'ятаєте, 28 січня була опублікована устава, і одним із пунктів був пункт те, що ЗУС отримує доступ до даних Стражі Граничної про перетин кордону громадян України, які мають статус УКР, і не тільки. Це означає, друзі, що якщо ви після 28 січня вийдете за межі Польщі більше як на 30 днів, і ви їдете в поза межі Шенгенської зони, то ви втратите можливість отримати 500+, 300+, або ж родинний капітал опікунче. Відновлюється, друзі, ця можливість не відразу, в той день, коли ви подаєте внесок, а ЗУС має декілька місяців на це відновлення, поки до вас дійде черга. Але чому втратять таку можливість всі громадяни України, які, або ж, можливо, частина з них, як повідомляє ЗУС, то таких близько 3200 громадян, втратять таку можливість отримувати 500+, або ж вже втратили. Так пояснюю, друзі, що коли увійшла в дію нова устава, саме вона спонукала до того, що ці українці автоматично втратили таку можливість, і тепер вам треба буде наново складати внесок до ЗУСу і чекати декілька місяців для того, щоб вам 500+ поновилися. Багато громадян України не знають цієї інформації, і не знають тієї інформації, що ЗУС від початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну тим українцям, які приїхали до Польщі, виплатив близько 2 мільйонів злотих допомоги, яку вони отримали, будучи більше як 30 днів уже за межами Польщі, тобто в Україні. І ці громадяни України нелегально їх отримали та зобов'язані їх повернути. ЗУС говорить, що вони не в стані проконтролювати всіх осіб, які виїхали за межі Польщі, і цифра 2 мільйони, вона може бути заниженою і може бути набагато більшою. І уявіть собі на хвилиночку, друзі, що ті громадяни, які повернули ті кошти, які їм не належали, то сума виходить близько 35 тисяч злотих. Де 2 мільйони, а де 35 тисяч злотих, друзі. Які ваші враження? Звісно ж, хочу вам також сказати, що якщо ви не розрахували ще під 11, то хочу вам порекомендувати сервіс, посилання на який я залишу в описі до цього відео, який допоможе вам легко в українській мові розрахувати ваш ПІД, і це все буде безкоштовно для вас. Ви ні за що не платите. І звісно ж, якщо ви хочете, щоб експерт вам цьому допоміг, то також контакти знайдете в описі. Друзі, я полегшую вам повністю життя. Користуючись нагодою, хочу привітати абсолютно всіх жінок з 8 березня. Будьте такі кохані щодня, як ви є цей день кохані. І звісно ж, сподіваюся, що вас уже багато привітало. І я хочу приєднатися до цих всіх побажань. І найкраще побажання для вас – це бути такими квітучими, як в цей день, квіти, які вам подарували. У мене на сьогодні все, друзі. Діліться цією новиною з друзями, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному випуску.